Кількість хворих на коронавірус в Україні вже перевищила 13 тисяч за добу, плюс 487 випадків. На Луганщині четверо нових інфікованих. Усі – селище Новопсково. Одна особа із пневмонією, ще троє нещодавно мали контакти із зараженими. В Донецькій області COVID-19 підтвердили ще двом жителям. Вони з родини хворого на коронавірус. Лікуються амбулаторно.